что за херня сейчас? Спокойно. Это, Толян, не херня. Это война. Одягайся и поехал. Куда поехала, Толя? На ту сторону, там, где нема війни. Надзвичайна подія в небі над Донбасом. Впав пасажирський літак. Всі подробиці вже за мить. Сань. Да. Твоя робота. Аматор. Тобі треба валити отсюда. Давай, збирай речі. Бігом. Не смішно, Ярик. Хай. Здрасте. Вони дочку свою шукають. Допомогти треба. Толя, це твоє? Ярик, починається. Ярик. Де ти тут нахер будеш народжувати? Посмотри на них. Ти не розумієш ні хера? Ти видів, хто збив самоліт? Тихо! Герой херов, блядь. Толя! Не дивись сюди, скажи. Ми будуємо, воно ламаємо.